по-перше, хочу захистити безвіз. І до безвізу, це вже звучало сьогодні в цій аудиторії, і до безвізу ті, хто хотів поїхати за кордон, їхали туди. Я вважаю, що це велика справа зроблена, перш за все, тими, хто поклав життя своє тут, в Україні, в тому числі під час Революції Гідності, і зробив можливість нашу сьогодні мандрувати Європою реальністю. То треба вклонитися, пригадуючи їх пам'ять, святу для всіх нас, вклонитися їм до землі, подякувати і скористатися тим, що ми маємо сьогодні. Бо не факт, що будемо мати завтра. Всі пам'ятають, що Європа вже розробила процедуру закриття безвізу на випадок, якщо їй це не буде подобатися. Це по-перше. По-друге, скажу вам відверто, коли ми говоримо про міграцію, то я певен, що у нас є підстави пишатися українцями. Сьогодні Академія наук повідомляє про те, що з ЄЛАВ поїхало за кордон десь біля там тисячі кандидатів наук. Розумієте, кандидати наук – це штучний товар ручної роботи. Знайти роботу таким людям за кордоном не так же і просто. Це скажена конкуренція. Тому що в Європу, в Америку, в розвинені країни їдуть звідусіль. Японія, Китай, Індія, Пакистан. Безліч людей пропонує себе для того, щоб працювати за кордоном. В високотехнологічних галузях. Віддають перевагу українцям. Рідненькі мої, перестаньте говорити про вищу школу погано. Про всю. Говоріть, будь ласка, про тих, хто працює погано, хто не готує якісного викладачів. Рідненькі мої, я вже казав колись на телебаченні, наші студенти – це сьогодні професори провідних університетів світу, доктори наук. Які ж вони погані? Вони чудові, вони найкращі. Ще раз хочу звернути увагу. Я тільки повернувся з Польщі, був в Вроцлаві вищій банківській школі. Про що там говорять? Там говорять про те, що їм не вистачає студентів. Про те, що геть всі поїхали в Німеччину, про те, що демографічна яма. І що роблять в цій ситуації? Створюють умови. Вони створюють умови для того, щоб наші студенти поїхали туди. Ми ж волаємо про корупцію в вищих навчальних закладах і тиснемо на студентів, нібито створюючи для них тут, всередині країни, умови, за яких вони не можуть і не хочуть навчатися в рідній країні. Ну, а про інше іншим разом. Дякую.